Вітаю вас на міжнародному джазовому фестивалі «Альфа Джаз Фест». Цьогорічний фестиваль вже в сьоме проводиться у Львові. А почалося все у далекому 2011 році. «Альфа Джаз Фест» проходить на трьох сценах. Це основна сцена тут, у парку Богдана Хмельницького, на площі Ринок та у палаці Потоцьких. Любителі джазу на фестивалі можуть насолоджуватися концертами виконавців з різних країн світу. Щороку у Львові на трьох сценах виступає більше 100 музикантів. «Альфа Джаз Фест» – це унікальний фестиваль. Адже тут, окрім концертів, можна послухати дивовижні майстер-класи та відвідати автограф-сесії світових зірок джазу. Як вам фестиваль, атмосфера вечора, чи зустріли ви нових знайомих? Добрий вечір. Кожного року з нетерпінням чекаю саме цієї події у Львові. Дуже тішуся, що саме моє рідне місто може приймати таких геніальних музикантів. Це дійсно свято музики, мистецтва. І ну, дійсно, кожна нотка, кожний момент приносить ну, просто незабутні задоволення. Чи зустріли ви тут своїх знайомих і чи познайомились з новими людьми, які вас надихають, чи, можливо, яких надихаєте ви? Так, звичайно. Це таке місце зустрічі старих друзів і можливість познайомитися з кимось новим і цікавим, особливо з новими музикантами, новими героями цього дійства. Цього року у програмі фестивалю передбачені майстер-класи від Авішая Коента та Ханса Пітера Салентіна. Крім того, усі охочі можуть потрапити на зустріч зі знаменитим продюсером Джері Тікенсом. Зіркові посаденьки присутні на усіх світських заходах у Львові. Що для вас означає «Альфа Джаз Фест»? Дуже приємно знати, що наша програма завжди висвітлює найрізноманітніші події, насправді. І мені дуже приємно знати, що ми є всюди. Але «Альфа Джаз» для мене особисто означає дуже багато, тому що до Львова приїжджають люди, які люблять цей стиль у музиці. Приїжджають люди з різних куточків, і я розумію, що всі готелі зайняті, всі кав'ярні мають роботу. І я прекрасно розумію, що моє місто на цей час заробляє. Це для мене пріоритетно. І, напевно, пріоритетно для кожної людини, яка любить своє місто, адже про нас дізнаються дуже-дуже багато людей. І, наскільки я знаю, це, як правило, позитивний досвід, людям подобається організація «Альфа Джаз Фест», людям подобається Львів, і це для мене саме головне. Дуже раді бачити вас у Львові. Розкажіть, як вам атмосфера вечора? Та мені завжди тут подобається. Хороші люди, посмішки, музичка. Чи слухаєте ви джаз у повсякденному житті? Іноді під настрій, звісно. З ким ви відвідуєте сьогоднішній захід? Купа друзів. А чи хочете зустріти когось улюблених джазових виконавців? Харбіхенко чекає 100%. Чи можете ви сказати, що він ваш ідол у джазовій музиці? Ну, в джазовій музиці взагалі мені здається, що поняття ідол, воно
таке, знаєш, не стільки розмите, що мені взагалі здається, що кожна людина, яка залипла на джазі, котра його грає, це, ну, це інопланетяне, це вищої міри математики в хорошому сенсі того слова. Літо у розпалі. Чи ви вже відпочивали, чи лише плануєте свою відпустку в майбутньому? У мене постійно отак ось перемішується. Я і відпочиваю, і працюю, потім знову відпочиваю, потім багато працюю, потім багато відпочиваю. На кіноманів чекають спеціальні покази від Леоніда Гольдштейна. Сюжети фільмів так чи інакше пов'язані з джазом. Ми зустрічались з вами на відкритті Кавалєр Бутік. І тоді ви казали, що ще зовсім не маєте плани на план на літо. Скажіть, це вже змінилося? Чи ви вже відпочили, чи тільки плануєте свою відпустку у майбутньому? Ну, скажімо так, один план відбувається зараз, тобто фестиваль. А так, звичайно, в кінці літа планую поїздку на море. Літо у розпалі. Чи ви вже відпочивали, чи лише плануєте свою відпустку? Іриночка, ну як ти бачиш, напевно, я вже відпочивала. Відпочиваю я з травня, тому що робота теж пов'язана з відпочинком. Вже було два фестивалі, на яких був присутній телевізійний центр «Кадрики». І вони були, один був фестиваль у Туреччині, а другий фестиваль був у дуже прекрасному місті, у Мілані. Тому я поєдную завжди свою відпустку з роботою. Але цього разу я також взяла своїх діток, моєму сину 8 років, а доні 1,5 року. Найголовнішою подією фестивалю є вручення міжнародної премії Alpha Jazz Fest Awards імені Едді Рознера. Головною метою премії є визнання музиканта, а також популяризації джазу. Переможців обирають шляхом голосування. Серед членів журі є музичні критики, політики, підприємці з різних країн світу. Атмосфера цього вечора. Ну, а як ви думаєте, яка може бути атмосфера на джазовому фестивалі? Звичайно, що класно, не перевершено. Взагалі мене не покидає відчуття того, що я десь за кордоном. Це просто вражає. І скажіть, літо у розпалі, ви вже відпочивали чи все-таки ще плануєте лише свою омріяну відпустку? Так, ще планую, да. Ще планую. Так, літо щойно розпочалося. Ми його правильно розпочали з альфа-джазом, а потім ще будуть подорожі, я так сподіваюся. У мене заплановано на це літо дві подорожі. Ми зустрічались з вами на відкритті Кавалєр Бутік, тепер на джаз-фесті. Як ми бачимо, ви любите відвідувати різноманітні світські заходи. І розкажіть, що вас найбільше приваблює в них, і чи зустрічаєте тут багато своїх знайомих? Ну, по-перше, це частина моєї роботи, але, звичайно, не сьогодні. Сьогодні я сюди приїхала просто як гостя. А по-друге, ну так, на джазовому, на альфа-джазі тут пів Києва, напевно, що навіть більше. Тому, ну, надзвичайно багато знайомих облич, і якщо б не цей факт, то було б 100% відчуття того, що я десь за кордоном. Такого роду фестивалі є надзвичайно цікавими та пізнавальними, особливо для пошановувачів джазової музики. Адже тут можна побувати на різноманітних заходах та дізнатися ще більше про улюблену музику. Thank you.
Чи проявляють ваші діти бажання займатися у кадриках? Старший син. Мій старший син завжди хоче бути членом журі. Я кажу, чого ти хочеш бути членом журі? Треба спочатку ж, напевно, показати, що ти вмієш. Ну, мамо, я вже ж раз виступав на фестивалі краси і таланту «Міні-міс». Я всім показав, що я вмію співати. Я кажу, давай ще підготуємо якийсь конкурс. Ні, мені достатньо танців, тому що він займається спортивно-бальними танцями, насправді непогано. У нього є вже певні успіхи. І він каже, що мамо, я, напевно, буду танцювати, бо все ж таки співати і бути актором дуже важко, тому що треба постійно стояти на сцені, яка зверху. Тобто паркет – це для нього легше, аніж сцена. І я насправді знаю, що бальникам, танцювальникам дуже важко бути на подіумі, і коли на тебе люди дивляться, а ти зверху. Тому, напевно, дуже важливо те, що ми в кадриках вчимо. Правильно спілкуватися зі сценою, доводити свою думку і показувати свій талант. І, напевно, такі сцени теж будуть їм покорюватися, як сьогодні отут, в парку культури у Львові. Наша програма підходить до завершення. Бажаю слухати лише ту музику, яка вам до душі, яка дарує море позитивних емоцій. А з вами була Ярина Лоїк. Бувайте! What they say, but I just cannot see, 'cause you're in